2,5 тисячі селян об'єдналися у перший національний аграрний кооператив. У селі Клементовичі, це на Шепетівщині, з'являються тільки перші паростки кооперативного руху саме у цьому обійсті. Вітаю вас, Толоці! За паркану одиноко визирає теличка. Ще не так давно у Клементовичах було до 200 корів, тепер лише десяток. Добрий ранок, мої льоліки і боліки. Скільки цим телятам? Цим телятам 2,5 місяці. Це в нас в Господі народилися близнятка в цьому році. Другий раз нам корова привела. І ці телятка ми плануємо здати в аграрний кооператив, так як ми його являємося, його членами. Ну, я думаю, що це єдине місце, де можна заробити хоч трошки більше грошей. Взагалі в нас приймають телята по 25 гривень кілограм. Це дуже. Це ціна, яка не оправдує того молока, який випили телята. А скільки молока вже випили телята за 2 місяці? Ой, ми їм давали 15, на день, на одні сутки 15 літр молока в сутки. Ну, на двох. По 2,5 літри за один раз. Ну і це підрахувати за 2,5 місяці, це... Ну, багатенько випили. Ну, а це наша корівка. Нам теж її осіміняли із аграрного кооперативу, безкоштовно осімінили, але ми заключили договір, що ми потім телятко їм реалізуємо, ну, за високою ціною. Не корівками єдиними, чимало в господарстві і свиней. Від хавроні ще тільки чекають потомства. Її сусідка опоросила кілька тижнів тому, а ці трійко залишились від старшого виводку. Решту швидко розкупили. Таких поросят, що походять від свійської свині і дикого кабана, називають мангалами. І цінують у господарстві за невибагливість, гарний імунітет і велику вагу. У родині Рудих не заведено нарікати на нестачу коштів. Знають ціну кожній копійці і не втрачають нагоди їх примножувати. Алло, Анатоліївно, бачу, там видніється ваш мопед, це, мабуть, такий головний транспортний засіб влітку, да? Да, це головний транспортний засіб влітку, на якому я їжджу в ліс по ягоди, по гриби, по лікарські трави, з які я люблю збирати, сушити і заготовляти. Ну, я чула, що ви рекорд встановили зі збирання чорниці цього року. Да, я встановила рекорд. Мабуть, ніхто більше в селі не назбирав ягід. Я беру відпустку, коли починаються ягоди, і заготовляю, і збираю ягоди. Це добавка, ну, до сім'ї, непоганий підзаробіток. Але ще якби нам їх хоч трошки приймали краще, щоб не приїжджали, один купив, другий перепродав, а третій здав. Щоб ну, тепер ви член першого національного аграрного кооперативу. Напевно, що покладаєте якісь надії, бо дуже ж так само великі. Да, ми дуже надіємося, що таки, може, в цьому році нам дадуть реальну ціну, те, що коштує ця праця, на яких ми і гадюки в лісі, і комарі, і жара, як в цьому році була немислима, але ж все одно люди йдуть і збирають, і ми дуже хочемо, щоб нам приймали їх по ціні, яка це заслуговують люди. Ця праця, це вона не така легка. А скільки ви ж зібрали? Рекорд який? На 17 тисяч гривень, по 24 гривні за кілограм. Ну, я збираю дуже зранечку, тільки розвидняється в лісі. До обіда, в обід приходжу, пораю господарство, і після обіда знову йду в ліс. І поки не стемніє. Ну, оскільки ви вже стали членом кооперативу, напевно, що і в інших програмах якось збираєтесь брати участь? Ну, я думаю, що в цьому році ми хочемо посіяти гарбузи, через те, що квасолю ми не можемо посіяти, в нас дуже засуха і бідні ґрунти, а гарбузи в нас родять. Я думаю, що ми цим в цьому році обов'язково займемося. А от в загальному які надії покладаєте на кооператив? Ну, надії, я думаю, що такий кооператив буде приймати безпосередньо і давати ціну ту, що люди заслуговують, а не через 10 перекупників. Тим, що з'явилась можливість отримувати за ягоди справедливу ціну, Алла Анатоліївна поспішає поділитись із сусідом. Він на інвалідному візку, але влітку збирає чорницю на рівні з іншими. Добрий день, Іван. Добрий день. Прийшла тебе провідати і хочу тобі розказати новини. Сказали, що в нас вже буде, так як я є першим членом аграрного кооперативу, що в нас в цьому році не лише буде господарством займатися, а в нас обіцяють, що будуть приймати ягоди по вигідній ціні, на ту, яку ми з тобою заслуговуємо. Я руками, а ти в своєму інвалідному візку. І я думаю, що гроші, які нам цього року заплатять за ягоди, будуть коштувати нашої праці, а особливо твоєї. Як ти важко працюєш? Здавали за копійки, ще
Дуже ж мала ціна. Так, тяжко. Ціна мала цього року була взагалі. Ми вже домовилися, що навіть підемо копати калган. Нам обіцяли, що його теж будуть приймати. Він в лісі, да? Це корінь? Це корінь життя, це наш український женьшень, який росте, якого в нас доволі багато, але немає, ми не маємо збуту, ми не маємо його куди здати. А возити на базарі, стояти, продавати, це нереально. А якби приймали в нас лікарські рослини, ми будемо займатися. Якщо кооператив буде приймати і ті лікарські рослини, ви теж зможете його копати? Звісно. Я і гриби збираю. Копати калган він не зможе сам, бо йому дуже важко, це дуже тяжкий труд. Отак, це вже мені треба йти йому допомагати. Я вже копаю, а він вже вдома може його мити, там, чистити. Бо там біля його дуже багато роботи, біля калгана. Але ж якась буде надія, якась буде копійка. Ну, ще одна сімейна справа у вас з'явиться, якщо так. Так, якщо це вийде, буде все добре, буде налагоджено, то, звісно, хоч яка-небудь буде, бо ми ж за все хватаємося. Достаток в родину можна приносити із лісу у кошику, переконані у кооперативі і розробили ряд відповідних програм. А доки сезон збирання дерев лісу не на часі, планують посівну. Іване Івановичу, в повітря вже запахло весною, селяни беруться за роботи. От розкажіть, будь ласка, члени першого національного аграрного кооперативу, з чого, з реалізації яких програм розпочнуть свою весну? Ну, в нас дуже багато є цікавих задумок. Як ви вже знаєте, одна із основних наших програм – це рослинництво. На весну ми плануємо розпочати посівний сезон з висадки голоносінного гарбуза. Дуже цікава культура, дуже високомаржинальна, і тому це якби наша пропозиція членам кооперативу – висаджувати саме її. Тому що саме ця культура зможе дати реальний високий дохід кожному члену кооперативу. Суть кооперативу не зводиться виключно до матеріального благополуччя родин. Взаємоповага, взаємна допомога, а з ними й відродження глибоко моральних цінностей – ось ті кити, на яких тримається кооперативний рух. Вирушаємо на Славутчину. Тут, а точніше у Перемишлі, зо 2 роки тому знайшли прихисток кілька багатодітних сімей із Краматорська. Таких сімей багато зараз по Україні. Благодійний фонд «Зміцнення громад» долучається до цього, до вирішення проблем цих родин. Ми згуртовуємо громаду, щоб долучалися до вирішення цієї проблеми, тому що це наші люди, це українці, яким необхідно допомогти. В них склалася така ситуація на сході, вони були змушені виїхати з своїх домівок. Разом з благодійним фондом підтримує ініціативу «Перший національний аграрний кооператив», який долучається і буде долучатися до цих проблем. У цей старенький будиночок переселенці буквально вдихнули життя. У коридорі – рядочки одягу та взуття, здебільшого дитячого. На кухні порається бабуся із сусідкою, малеча у своїх клопотах, найстарша в родині зі Сходу Антоніна Олександрівна. Розкажіть, будь ласка, звідки і від чого ви втекли сюди? Ми приїхали з Краматорська. У мене тут живуть батьки, і я трошки раніше приїхала, ніж мої діти. А потім вже, як стало більше там, ну, якби більше так все воно розгорталося, то ми позвали сюди дітей. І от дітки приїхали з своїми дітьми, бо вони всі багатодітні. Угу. Ось, і ми вже тут знаходимося, ну, більше 2 років. Скільки вас, себе 2 роки, скільки вас приїхало? Ну, приїхав син з сім'єю, в них було 4 діток, одна ще народилася тут, вже зараз 5. Приїхала донька одна. Ліля з сім'єю теж, в них 7 діток, і ще одна сім'я приїхала, донька Галя, 4 діточок. Ну, напевно, що в селі не натішиться, що стільки діток одразу прибуло. В селах наших завжди ж не вистачає дітей. Ну, напевне, бо і в школі кажуть, що добре, що дітки є, поповнили школу і дитячий садочок, і так веселіше на вулиці стало. Дітки бігають, тут граються, то, слава Богу, хорошо, сусіди радіють, я думаю, бо як є діти, то воно життя радісніше і веселіше. Так що, слава Богу, що все в нас добре тут. Ви от, коли ви приїхали, ви одразу відчули до себе яке ставлення? От як вас зустріли? Село взагалі як вас зустріло? Ну, дуже добре. І сусіди, і село, і так допомагали нам багато.
якось навіть ми так самі і не то, що афішували, що ми тут, помагайте нам, а самі якось люди бачили і приходили, і помагали, і приїжджали. Що, слава Богу, добрі тут люди такі. Сусіди допомагали, хто чим міг, і подушками, одіялами, і речами, і машиною привозили, і продукти, і яйця, і молоко, ну, якби допомагали, і сусіди. І так приїжджала, ну, я не запам'ятала звідки, ну, приїжджала гуманітарна допомога, благодійний фонд, да. І так люди привозили, які машинами десь, я не знаю, тут щось мені дуже, може, треба було узнавати більше. От, багато привозили і допомагали харчами і вещами, так що слава Богу. Світлана свою п'яту дитинку народила вже у Перемишлі і сама звідси родом. Там я прожила 8 років, ну і так, з війною так рішили сюди переїхати. Що дітки розказують про школу, садочок, як їм там, подобається, все нормально? Так, да, дуже подобається їм, учиться хорошо, в садіку теж подобається, ну... Інколи, звісно, не хочуть, але... Як і всі діти. Як і всі діти, да. У Галини 4 дітей. І саме її сім'я живе у цьому будинку і дбає про нього, як може. За 2 роки облаштували усі необхідні умови. Осучаснили навіть старі балки. Усе скромно, але зі смаком. Розкажіть, будь ласка, який це був будиночок? Ну, сказати, старенький. Тут білилось, мабуть, років 15 назад взагалі. Побілка була везде, все. Ну, вода не проведенная, ні туалета, ні душевой, ну, вообще нічого, как би такого не було. Усе роблять своїми руками. На прожиття отримують так звані переселенські. Не розкошують, але й на долю не нарікають. Деньги, конечно, небольшие, но нам как бы постепенно, потихоньку хватает, как бы это все сделать. А тримаєте вже якесь господарство? Ну, кури у нас есть и кролики. А молоко де берете? Сусіди приносять, і родственники, ну, як би, є молочко теж. Тобто з харчуванням теж у вас все нормально? Так, да, вистачає їди. Будете садити город? Так, да, ми садили, у нас теж своя картошка, все як би своє було, і в цьому році збираємося, да. А ви допомагаєте мамі, бабусі садити город? Так. Да. А які у вас плани найближчі на майбутнє? Ну, пока мы еще здесь, как бы назад не спешим возвращаться, но все равно еще все под вопросом. Может, вернемся назад, может, здесь, как бы, еще такой нерешенный вопрос. Відкритим залишається питання із найближчим майбутнім всієї країни. Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінює.